Вигнали із церкви через проукраїнську позицію. Новий церковний скандал у Запоріжжі. Там відсторонили від служби священника Московського патріархату. Пан отець Ігор Сава за чверть століття в храмі не боявся, на відміну від інших, правити службу за наших вояків та ще й відмовлявся згадувати молитвах головного російського попа Кирила. За це його й вигнали з церкви, але той не шкодує, навіть міркує перейти до православної церкви Київського патріархату. Із невгодним священником спілкувався Андрій Почтів. На цьому аматорському відео традиційне недільне чаювання релігійної громади. Вже за кілька хвилин його урвуть очільники Запорізької єпархії Московського патріархату. Вони приїхали до храму, що на території міської лікарні, без попередження та ще й у супроводі тітушок. А ви к нашій общині відноситесь? Простіть, двоє. Я розумію, да. Да, очень понятно. У нас нет таких друзів, батюшка. А чому вони не назовуться? Прихожане і тітушки протистоять. Не називайте до вашого. Церковні керманичі починають дорікати тутешньому панацеві Ігорю за його проукраїнське переконання та зрештою відсторонюють його від служби. Пішов по ті двері, от і не пусти в колоді, запрошу вас. Поэтому сейчас, батюшка, а давайте документи на храм. Парафіяни приголомшені. Непонятно, як ви сказали, не ходив в колодязь, і вже документи не забрали. Просто непонятно, що ще происходит. Та не мене вигнали, а наш приход вигнали з храму. Це панотець Ігор, якого напередодні усунули зі служби. Ми зустрічаємося біля його вже колишнього храму. Тут священник правив служби майже 20 років. Та нині двері до церкви обпечатані. От. Так виглядить наша двері церковна тепер. Священник певнить, з церкви його вигнали за те, що відмовлявся згадувати у молитвах головного московського попа Кирила, та ще й від початку російської агресії на Сході служив відправи за українське військо. Я перестав пам'ятати патріарха Кирила тільки по настоянню наших прихожан. Многим із них просто невиносимо на богослуженні слышать це ім'я, тому що вони знають о його позиції, о його ролі в существуючому конфлікті, в війні. Молились, звісно, о наших солдатах, о наших воїнах. Те, що панотець Ігор та парафіяни давно засуджують ідеологію московського патріархату, видно навіть із таблички на вході до храму. Напис на ній священник заліпив стрічкою з національним орнаментом. Заклеїли надпись «Московський патріарх». Тому що це як-то збиває немного з толку. Панотець Ігор каже, був готовий до того, що його виженуть із церкви. Об этом візиті я був предупреждений за неділю. Такий своєобразний ультиматум мені був поставлений, щоб покаятися в этом своєму мненні. Не шкодує священники про те, що не схотів вічнавіч спілкуватися із запорізьким митрополитом Владикою Лукою. Він теж напередодні примчав до церкви. А коли віряни взялися його знімати, обурився. Виключите. Ні. Пожалуйста, виключите. Це обов'язково должно быть зафиксировано. Это не должно быть. Потому что это судьба нашего батюшка, который спас меня и многих здесь. Вот и все послушание. Получается, что это как бы... Зайдите сюда, пожалуйста. Отец Игорь. Вот будьте священником и будьте человеком. Нет. Зайдите в алтарь. Владыка, простите, я не могу без людей этот вопрос решить. Панотець Ігор вже другий запорізький священник Московського патріархату, якого відсторонили від служби за проукраїнську позицію. Два місяці тому така сама доля спіткала священника Анатолія, який привселюдно підтримував українську армію та їздив правити службу до наших вояків на Схід. По тому, що сталося, панотець Ігор певнить, віри не зречеться, тим більше, що майже всі його парафіяни пішли за ним. Нині релігійна громада шукає йому нове місце для служби, а сам священник розмірковує над переходом до Київського патріархату. Ми з прихожанами плануємо прямо на цій неділі, не далі, як на цій неділі, знайти якесь приміщення для зібрань, зібратися разом і обдумувати, що будемо далі робити. Ну, служити Богу, несомненно, будемо. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна». СТБ.